багатостороння співпраця для більш справедливого, демократичного та сталого світового порядку. Так називаються дебати в Раді безпеки ООН, ініційовані Росією, яка нині там головує. І це попри жорстоке вторгнення російських загарбників в Україну. Український представник Сергій Кислиця зіграв на випередження, виступивши із заявою до початку засідання. Тема дискусії – ще одна яскрава демонстрація лицемірства Росії. Сьогоднішня зустріч не має відволікати міжнародне співтовариство від грубих порушень Росією статуту ООН і використання нею Ради безпеки ООН, де вона цинічно намагається представити себе як охоронця багатостороннього порядку. Ініційовану Києвом заяву з засудженням дій Росії в Раді безпеки підтримали 52 країни, зокрема Сполучені Штати, Велика Британія та країни Євросоюзу, крім Угорщини. Делегація ЄС виступила із власною заявою на підтримку української позиції. Росія грубо порушує міжнародне право та принципи статуту ООН, і, зокрема, шляхом незаконного вторгнення в Україну та підриву європейської та глобальної безпеки і стабільності. Та попри серйозні порушення з боку Росії, багатосторонність все ще можлива і подає великі надії за умови, що ми будемо її захищати. На самому ж засіданні російський міністр заявив, що Москва готова рухатися до стабілізації конфлікту в Україні лише за умови, що це, цитую, супроводжуватиметься конкретними кроками для усунення загроз, які нависли над Росією із західно-євроатлантичного напрямку. Його осадили. Президент. Пане головуючий, поки ви розповідаєте нам, як на вашу думку, світовий порядок може стати справедливішим, демократичнішим і стійкішим, ваші війська систематично бомбардують цивільне населення України у неспровокованій агресивній війні та грубо порушують статут ООН. Що таке спроба анексувати землю іншої країни? Що демократичного у спробі підкорити народ іншої країни? Що є стійкого у веденні війни, яка вбила або поранила понад 500 тисяч ваших власних людей? Європейські країни влаштували Росії своєрідний бойкот. Оскільки засідання вів міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, то й інші країни мали б бути теж представлені очільниками МЗС. Однак Євросоюз рівень представництва понизив. Прийшли постійні представники в ООН. Відзначилася лише Угорщина, приславши міністра Петера Сіярто, який потім ще провів окрему зустріч з Лавровим. Втім, зустрічався з Лавровим і міністр закордонних справ Швейцарії, поінформував про український саміт миру. Оксана Лотоцька, факти ICTV, єдині новини.